Кредитна радість. Україна отримала гроші від Міжнародного валютного фонду. Що тепер в обмін на мільйони має виконати держава? Та чи довгий список зобов'язань? 40 загиблих. У Болгарії сталася страшна аварія. Автобуси з пасажирами перекинувся та загорівся. Що спричинило трагедію? Найдорожча. Ціни на олію в Україні вищі, ніж у Європі, і експерти здешевшання не прогнозують. Скільки платитимемо за стратегічний продукт та чим обумовлена його вартість? Холод усюди. Жителі Світловодська гуртом вийшли на мітинг, бо без тепла нині квартири, лікарні та школи. Хто винен у тому, що люди мерзнуть? Гнів королівський. Монарша родина обурена прем'єрою документального фільму BBC, що вийшов на британських телеканалах. Що у стрічці та чому Букінгемський палац звинувачують у навмисному розголосі секретів? Дякую, Україна та світу, дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Нам дають гроші – 700 мільйонів доларів. Міжнародний валютний фонд погодився виділити Україні черговий транш за програмою «Стендбай». Її розпочали ще 2019 року, але останню позику ми отримували ще влітку 2020-го. І відтоді тривали доволі складні переговори. Місія фонду була незадоволена тим, як Київ виконує зобов'язання. Загалом це вже 11-та програма співпраці з МВФ. Скільки Україна вже позичила, на що витратила і скільки має повернути, з'ясовував Даніел Снісар. Майже 700 мільйонів доларів. Саме стільки нам готовий дати Міжнародний валютний фонд уже найближчим часом. Український президент кредиторам вдячний, говорить, на що підуть ці гроші. Вдячний Раді директорів МВФ за позитивне рішення щодо завершення перегляду програми «Стендбай», яке передбачає виділення Україні траншу обсягом близько 700 мільйонів доларів. Ці кошти ми спрямуємо на підтримку фінансової системи і боротьбу з наслідками COVID-19. Програма МВФ буде продовжена. Що таке підтримка фінансової системи, нам пояснює міністр фінансів. Транш Україна використає на фінансування дефіциту бюджету. У цьому році у нас дефіцит бюджету складає 5,5% ВВП. Ми його покриваємо за рахунок внутрішніх запозичень, за рахунок зовнішніх. До речі, про запозичення. Цей транш – це частина 5-мільярдного кредиту за програмою «Стендбай», яку узгодили ще 2020 року. За нею ми вже отримали більше як половину. Потім півтора року переговори з фондом пробуксовували. Узагалі відносини України з МВФ мають довгу історію. І станом на сьогодні ми винні йому більше як 10 мільярдів доларів. Це третина від усіх позик від фонду, які ми отримали за час незалежності. І ми – один із найбільших позичальників. Саме активно брали кредити МВФ, це після кризи 2008 року. Потім 2011-2012 погашали, причому було тяжковато, ви самі розумієте. Брати легко, погашати складно. Потім 2014-2015 набирали, от зараз ми погашаємо кредити, які набрали в 2014 році. Куди йдуть і на що витрачають гроші від МВФ? На що витрачають гроші, вирішує уряд. До речі, в проєкті бюджету на наступний рік уже прописано, що кредити можуть бути використані на будівництво доріг та модернізацію гідроелектростанцій. А ще цими позиками ми віддаємо інші позики. МВФ – це як лікар, до якого ви приходите і кажете, от у мене проблема, печінка болить. А лікар вам каже, так треба пити менше. І ви думаєте, ну ладно, починаєте пити менше, але тільки у вас печінка перестає сильно боліти, ви відразу біжите кудись в паб і починаєте пити. От десь так поводить себе Україна. Причому віддаємо ці позики ми з відсотками. А ще ціна кредиту – це реформи. Так фонд вимагав, приміром, від Києва ринкових тарифів, незалежності Нацбанку та НАБУ, проведення судової реформи. Звісно, боротьбу з корупцією. І частина цих вимог направлена на те, аби зробити Україну інвестиційно привабливою. Що таке МВФ? Це гарантія безпеки для будь-якого інвестора. Якщо інвестори починають довіряти без МВФ, то МВФ не потрібен. Насправді, єдиний шлях для того, щоб ви більше не потребували допомоги МВФ, це один раз виконати програму МВФ повністю. Існуючу програму «Стендбай» уряд таки планує завершити повністю. Для цього має виконати низку вимог. Прийняти бюджет з дефіцитом 3,5% бюджету 2022 року. Далі в нас є низка заходів у фіскальній сфері,
низка заходів в антикорупційній сфері, в судовій сфері, в енергетичній сфері, виконання яких веде нас до наступного перегляду програми і до отримання наступних траншів. Якщо Україна взятих зобов'язань дотримається, у першому півріччі 2022 року можна розраховувати на наступні транші на загальну суму понад 2 мільярди доларів. Але треба буде повертати. Даніл Снісер, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». І знову північний потік. Білий Дім надав конгресменам свіжий звіт щодо ситуації довкола скандального газогону. В ньому пропонує нові санкції. Але чому преса вважає їх формальністю? І чому пропускає навіть те, що трубу запустять уже за кілька місяців? Дмитро Анопченко з'ясовував усі деталі. Заголовки ЗМІ, особливо в Україні, сьогодні просто кричать про нові санкції щодо російського газогону. А журналісти пишуть про них як про доконаний факт, забуваючи сказати, що станом на тепер це, по-перше, поки що тільки пропозиції Держдепу, які відомство передало сюди, в Конгрес, і що навіть вони стосуються не оператора газопроводу, не фірм, які його страхують, а це могло б реально зупинити проєкт. А однієї лише підставної компанії, задіяної на будівництві, та її судна, яке вже кілька разів від санкцій ховали. Американська адміністрація зобов'язана раз на квартал надсилати в Конгрес доповідь із переліком компаній, які беруть участь у спорудженні російської труби для можливого запровадження санкцій. Опубліковане напередодні повідомлення Державного департаменту США саме і містить чергові цілі. Має згадку про пов'язану з Росією компанію «Трансадрія», проти неї пропонують запровадити санкційні обмеження, та судно, що їй належить, «Марлін». І тут справжній детектив. Преса з'ясувала, фірма, яку пропонують покарати, має кіпрську реєстрацію. По суті, це підставна структура, яка була потрібна, щоб приховати зв'язок з Росією. А от згаданий у документах корабель «Марлін» – це спеціальне судно для підводних інспекції ремонтів. Його вже кілька разів перепродавали і перейменовували. Спеціально, щоб американських санкцій уникнути. Якщо відкрити морські реєстри, то судно постійно змінює власників і назви. Як тільки перефарбовувати напис на борту встигають. Воно називалося «Олімпік». Рік тому стало власністю іншої фірми прокладки. Отримало назву «Джош». Цього року знову перепродали, назвали вже «Марлін». І зараз, поки санкції тільки запропонували, але не запровадили, вочевидь, встигнуть знов перепродати, вчергове змінивши назву. Тобто нинішній крок США радше символічний. І вимоги Конгресу виконали не причепитися і водночас загальмувати початок експлуатації газогону це аж ніяк не може. Показово, що в тій самій доповіді Держдеп згадує ще одне судно – «Блюшип». Але воно німецьке, ба більше, належить структурі, пов'язаній із урядом ФРН. Тому жодних дій проти нього взагалі не буде. Все це й дало підстави авторитетному агентству «Блумберг» вустами експертів припустити сьогодні, що другий північний потік запрацює вже за кілька місяців. Адміністрація Байдена зараз між двома вогнями. Держдепартамент прагне натиснути на Росію, цього вимагають законодавці. І водночас жодним чином не налаштувати проти себе Німеччину, а це рішення президента. І така половинчаста політика, і російський газогін, по суті, не притримає, і вже точно не заспокоїть критиків цього проєкту в Конгресі, які все так само вимагають від Білого Дому жорстких дій. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Тисячі миль дороги і нарешті пункт призначення. До порту Одеси зі штатів сьогодні прибули два бойових катери типу «Айленд». Ці швидкі американські судна – частина безпекової допомоги Вашингтона для Військово-морських сил України. Катери озброєні гарматами та кулеметами. Вони патрулюватимуть акваторію Чорного та Азовського морів і робитимуть це вже під українським прапором із нашими назвами «Фастів» та «Суми». Їхні українські екіпажі 6 тижнів проходили навчання в береговій службі США. Знову обстріли та черговий поранений у лавах Збройних сил. На Донбасі ворог щонайменше тричі відкривав вогонь, гатив з гранатометів та кулеметів. Під час цих атак поранили українського військового. Зараз він у шпиталі в задовільному стані. За 2 доби це вже 3-й поранений армієць. І з чим пов'язують активність противника наші вояки, Руслан Смощук розкаже. Це залишки укриття на Луганщині в районі Попасної. По армійських позиціях тут у чергове ворог гатив керованими ракетами. Забіг Юра наш і каже, що спостережник. В тур прилетів, вони вибігли, втікали по окопу і за ними прилетів ще один тур. Розбив нам пушку, трубу розвідника.
Так звана кукушка – це легко броньований пост спостереження. А ось та сама труба розвідника. Вона дозволяє стежити за ворожими окопами, не висовуючи голови. Саме це вберегло хлопців від смерті, але не від поранення. Одна людина встигла забігти в бліндаж. Інший хлопець, який був позаду, він присів в траншеї і в той же час йому потрапив осколок в руку. Ви яку активізацію ворога пов'язуєте з підвезенням чергового гумконвою? Зашевелилися, так скажу. Часто дуже простріли, часто це саме, воно закидують сюди. І мінометка, і СПГ, і РПГ. Отак питаються. Пытаются достать. Наверное, добавки получили именно по боеприпасам, по деньгам. Мне так кажется так. За минулу добу на фронті двоє поранених. Один із бійців у тяжкому стані. Та стримувати ворога – не єдина місія українських вояків. Між атаками вони ще й встигають допомагати місцевому населенню. Спеціалізовані медикалізовані електричні ліжка. Також до складу вантажу входять протипролежневі матраци. Спеціалізовані на матрасники з охолоджувачами, настінні дозатори, відкриті реанімаційні системи для немовлят, медичні меблі тощо. Усе це обладнання в рамках міжнародної стратегічної ініціативи «Допомога Схід» сьогодні отримав Краматорський дитячий медцентр. Важливим напрямом діяльності міжнародної гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» є цільова підтримка дитячих медичних закладів, які розташовані в районі проведення операції об'єднаних сил та здійснюють лікування дітей, аби медичні працівники мали можливість якісно і швидко робити свою роботу. У нас триває на сьогодні реконструкція, але ж немає, на жаль, меблів і обладнання. Тому ця допомога на сьогодні дуже важлива. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». 40 днів спецоперації і нападник за ґратами. Поліція затримала стрільця, який поцілив під Києвом в авто з родиною. Нині зловмисник у СІЗО. Які мотиви він мав і для чого вдома тримав цілий арсенал зброї? Про все докладніше Василь Бугайчик. На нього полювали понад місяць, а він всіляко заплутував сліди. Поліція таки затримала стрільця, який під Києвом поцілив по автівці з родиною. Ані жінка, ані дитина тоді не постраждали. От чоловікові нападник прострелив ногу. Сам стрілець майстерно зник, і щоб знайти його, поліції знадобилося аж 40 днів. На землю! Про деталі спецоперації розповіли сьогодні на брифінгу. Затриманий колишній військовий, служив на Донбасі та був поранений. Сам родом із Запорізької області. В Києві працював на замовлення, вибивав із людей борги. Завтра всі приїхав в Вишнево, ну, щоб посмотреться на місцесті. Потім пару днів не їздив, це вихідні, вроді би, були. А потім приїхав, ну, останній раз, вроді, це утром. Да. Дождався чоловіка і зробив хуліганські дії. Яким чином? Це вистрілами з пістолета два рази. Наш затриманий – це виконавець, який за гроші погодився взимку в Києві спалити їх автівку, «Шкоду Октавія», і Б – це в жовтні, 12 жовтня у нас Вишневом нанести телесне ушкодження шляхом здійснення пострілу. За даними слідства, виконавцю за замах заплатили $1000. Потерпілі – сім'я юристів, вони мають родичів, які нібито заборгували $100 000. І в такий спосіб замовники вибивали з людей гроші. У зловмисника за місцем проживання провели обшуки і вилучили речові докази. Набої до револьвера, до іншої зброї, вилучили порох, вилучили інформаційні матеріали стосовно набоїв і зброї, а також вилучили інформаційну карту розташування будівель безпосередньо у Вишневому. Нині стрілець у СІЗО. Заскоєний йому загрожує до 15 років за ґратами. Водночас поліція провела обшуки у замовників та організаторів злочину. Правоохоронці сподіваються, що зібраних доказів вистачить, аби притягнути їх до відповідальності. Василь Бугайчик, Олексій Шматов та Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». Вони їхали з вікенду у Стамбулі додому, до Північної Македонії, але дорогою в Болгарії сталася страшна аварія, у якій загинули майже всі. На світанку туристичний автобус загорівся, і всі пасажири опинилися заблокованими всередині. 46 людей згоріли живцем, 12 із них –
це діти. Водії теж не вижили, тому встановити причину ДТП правоохоронцям дуже складно, як і працювати на місці трагедії, оскільки ця аварія найбільша за всю історію Болгарії. Мої колеги розкажуть, що відомо на цю хвилину. Обвуглений, понівечений каркас на узбіччі. Це все, що лишилося від туристичного автобуса, який віз громадян Північної Македонії зі Стамбула додому у Скоп'є. Мандрівка пролягала територією Болгарії. Давно об'їжджений туристичний маршрут, лише 10 годин у дорозі. Проте за 40 кілометрів від Софії автобус загорівся. Наразі можу лише сказати, що це жахлива трагедія. Мої співчуття родинам загиблих. Інцидент стався перед світанком. Свідки кажуть, мандрівники спали, коли їх раптом розбудив гучний вибух. Вибратися з охопленого вогнем автобуса встигли тільки семеро. При світлі дня слідчі обстежують місце катастрофи. Нерви здають навіть у найбільш досвідчених. Неможливо витримати це видовище. Страшно уявити. Ніколи раніше подібного не бачив. Тіла скупчені всередині, спалені дощенту. Ніхто зараз не скаже, хто вони. Їх треба ідентифікувати одне за одним, що буде дуже складно. Усі обставини трагедії ретельно вивчимо. А в Скоп'ї не знаходять собі місця родичі тих, хто поїхав у ту смертельну подорож до Стамбула. Люди досі не знають, хто опинився у списку загиблих. Я вранці побачив інформацію про аварію. Моя двоюрідна сестра була цими вихідними в Туреччині. Я їй кілька годин дзвонив, телефон не відповідає. Ми досі не маємо жодної інформації. Усіх постраждалих забрали до лікарні в Софію. У них опіки обличчя та органів дихання. Декому потрібна операція. Проте загрози життю немає. До них особисто навідався міністр внутрішніх справ Північної Македонії. Також терміново до Болгарії прибув і прем'єр країни. Це велика трагедія. Поділяю співчуття македонського та болгарського народів. Що стало причиною найбільшої аварії за всю історію Болгарії, ще має встановити слідство. Проте зробити це буде непросто. За попередньою інформацією, ніхто з водіїв, а їх на рейсі було двоє, не вижив. Точно відомо, що автобус протаранив загорожу, а до чи після пожежі – невідомо. Поки що у слідства дві версії – помилка водія чи несправність транспортного засобу. Дуже повільно, але щогодини картина стає яснішою. Окремі групи допитують постраждалих у лікарні. Лише двоє з них в адекватному стані. Решта – в шоковому і в реанімації. Більшість загиблих – громадяни Північної Македонії. Серед жертв також один серб і один громадянин Бельгії. Українців на тому рейсі не було, повідомили у вітчизняному МЗС. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Резонансне ДТП. Перші висновки в Америці. Силовики відкинули версію теракту у справі про наїзд на різдвяну процесію у штаті Вісконсин. Поліція офіційно повідомляє, що затриманий діяв один і не був пов'язаний з ісламістами. Слідство схиляється до того, що Даррел Брукс просто намагався втекти із попереднього місця злочину і не впорався з кермуванням. Чоловіка неодноразово притягали до кримінальної відповідальності за насильство та сексуальні злочини. Але що приголомшило жителів міста, як пишуть у соцмережах, за кілька днів до трагедії Брукс вийшов на свободу під заставу лише у $1000. За уточненими даними, кількість постраждалих від його наїзду зросла до 48, серед них двоє дітей, які і досі у критичному стані. Загиблих п'ятеро. Білорусь вимагає від ЄС прийняти частину біженців. Євросоюз відмовляється і готує нові санкції. Тож, що буде з людьми, які застрягли на білорусько-польському кордоні, розкаже Тетяна Логунова. 174. Стільки разів за останню добу мігранти намагалися нелегально перетнути кордон Білорусі з Польщею. Одну зі спроб польські силовики зафільмували і оприлюднили в соцмережах. На кадрах понад 50 агресивно налаштованих людей проривають рубіж у районі селища Біловежа. Білоруські силовики допомагають під час кожної спроби порушення кордону. Коли мігранти починають жбурляти каміння, вони засліплюють наших офіцерів лазерами, щоб ті не зрозуміли, звідки воно летить. Усі мігранти нині перебувають у логістичному центрі неподалік від кордону з Польщею. Там є обігрів, спальні мішки, вода та їжа. Я нічого не боюся, окрім повернення додому в Ірак. Мені потрібна допомога. Запропонує Білорусь добре, але було б краще, якби це зробила Європа.
Відправити людей до Європи хоче й Олександр Лукашенко. Саме такий варіант він запропонував канцлеру Ангелі Меркель. План такий: Євросоюз відкриває гуманітарний коридор і приймає 2000 біженців. Решту 5000 додому відправляють самі білоруси. Я жду, коли Євросоюз відповість на вопрос по 2000 біженців. У нас же в этом лагере около 2000 біженців, которые. Я їх просив, щоб вони їх забрали. Вони сказали, Меркель мені пообіцяв на рівні Євросоюзу розглянути цю проблему. Так не розглядають навіть. Чи справді Меркель щось обіцяла Лукашенко, достеменно невідомо. Але пристати на умови білорусів у ЄС не готові. Я можу сказати чітко, немає жодних домовленостей про розподіл мігрантів 2 чи 5 тисяч. Канцлер Німеччини намагалася вирішити гуманітарну кризу. Йшлося про припинення нових польотів до Мінська і рейси, на яких мігранти поверталися б на батьківщину. Все це нині відбувається. Не забули в ЄС і про обмеження щодо Білорусі. Підготовка вже на фінішній прямій. Нові санкції ЄС планує запровадити вже до кінця місяця. Обмеження застосують проти фізичних та юридичних осіб, причетних до організації міграційної кризи. І не виключено, що після оголошення чорного списку на кордонах Євросоюзу знову буде гаряче. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз перегляне правила в'їзду для жителів країн з поза меж шенгенської зони. Змінити умову вирішили через загострення ситуації з коронавірусом. Чого очікувати українцям та чи закриють кордони? Дізнавалася Олена Абрамович. У Євросоюзі наразі відбувається не що інше, як пандемія невакцинованих. І з такою заявою в Європарламенті виступила Єврокомісар з питань охорони здоров'я Стела Кіріакідес. І оголосила, Єврокомісія готує нові правила для подорожей, які з одного боку зроблять мандрівки безпечнішими, а з іншого заохотять людей вакцинуватися. Проєкт, який затвердять цього тижня, підтвердить ключову роль європейського цифрового ковід-сертифіката, яким зараз користуються для подорожей. Ми також оновимо рекомендації щодо поїздок до ЄС із інших країн світу. Якими саме будуть нові правила, єврокомісар не уточнила, проте натякнула, йтиметься про третю бустерну дозу вакцини. І вже скоро без неї ковід-сертифікати стануть недійсними, написали західні ЗМІ. Чутки підтвердили європейські міністри, які зібралися на нараду з цього питання у Брюсселі. Ми очікуємо на сигнали від ЄС, Європейської медичної агенції та Єврокомісії щодо бустерних доз та їхньої фундаментальної важливості, а також як вони вплинуть на цифровий ковід-сертифікат. Попри те, що вакцинація триває, нам необхідно продовжувати працювати. Ми маємо розвіювати сумніви щодо імунізації, боротися з дезінформацією щодо побічної дії та наслідків і заохочувати громадян щеплюватися. Наразі більшість країн вважають вакцинацію дійсною протягом року від останнього щеплення. Проте Австрія з понеділка скоротила цей період до 9 місяців. У Брюсселі хочуть зафіксувати спільний підхід для всіх, а також подумають про заборону подорожей для невакцинованих, які раніше могли скористатися негативним тестом. Нам потрібно погодити спільні правила щодо того, коли саме вважати вакцинацію протермінованою і з якого часу запроваджувати бустерну дозу. Ці строки мають бути однаковими як у Люксембурзі, так і в Греції, Німеччині чи Франції. Це в інтересах кожного жителя ЄС. Якщо Єврокомісія пристане на австрійський підхід про термін дії вакцинації 9 місяців, то щеплені у травні українці вже не зможуть подорожувати до ЄС у лютому. Потрібно буде робити третю дозу. Наразі наших щеплених туристів пускають майже в усі країни Шенгену. Виняток – Австрія, Мальта і Болгарія, які через сплеск коронавірусу тимчасово не приймають мандрівників з поза меж ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Золота олія. Уже наступної весни літрова пляшка цього продукту може коштувати 100 гривень. Експерти кажуть, олія дорожча в усьому світі приблизно на 10%, але у нас чомусь аж на третину. І це при тому, що Україна – один із найбільших виробників та експортерів соняшникової олії. Тож, чому так відбувається, з'ясовував Олександр Васильченко. Ось вона, рекордсменка здорожчання. Соняшникова олія за рік зросла в ціні на 80%.
І такий стрибок неабияк на власному гаманці відчула пані Наталія. Якщо торік ще пляшку вона могла купити менше, ніж за 30 гривень, то тепер... От я сьогодні взяла 47 гривень, ну, літрову. Там же треба смотреть, 900 грам, 800 грам. Я літр попросила. І таку ціну потрібно ще пошукати. Жінка спеціально купує на ринку, бо так дешевше. Ось таку. Ну, я світлу беру. Вона так швидко уходить, я не знаю. Вона дуже швидко. Ну, раз в неділю беру. А дехто бере більшими об'ємами. Так економніше і вистачає надовше. Я взяла 5 літрів, і мені вигодно її використовувати, розумієте? Економимо на всьому. Зараз економимо на всьому, тому що пенсіонеру зараз дуже важко. Продавці розповідають, люди хоч і скаржаться на ціни, втім беруть. От 49. До? Від 49, якщо літрова. Різкий стрибок цін на соняшникову олію відбувся ще на початку року. І це попри те, що Україна в трійці лідерів з виробництва і експорту. Ми покриваємо 30% світового ринку. І цей показник, анонсують аграрії, цьогоріч буде ще вищим. В цілому цього року Україна отримала значно більше насіння соняшника, ніж минулого. Тобто приріст становить близько 22%. Відповідно, ми зможемо виробити більше соняшникової олії. В будь-якому випадку внутрішнє споживання соняшникової олії знаходиться на рівні 500 тисяч тонн. Решту ми експортуємо. І парадокс. Цей експорт для всього світу коштує значно дешевше, ніж для самих українців. Мінекономіки запевняють, і в нас є доступні ціни на олію. Є досить широка полиця, і в нас і пропозиція ринку, і на полиці супермаркету є завжди пропозиція, яка є нижчою, ніж середня ціна, десь на 8-9 гривень, принаймні, дешевше. Звичайно, це обмежена пропозиція, але тим не менш, останнє, що бачив, 47-48 гривень – це так сама найнижча пропозиція в супермаркетах в місті Києві. Це сайт мережі супермаркетів в Польщі. І тут мінімальна ціна 1 літру соняшникової олії – приблизно 7 злотих. У перерахунку на українську валюту це майже 44 гривні. Експерти кажуть, одні з основних причин здорожчання олії – відсутність довгострокових контрактів між постачальниками і торговельними мережами, а ще завищені податки. В Європі на продукти питання діє знижена ставка НДС. В середньому це 5-7%, у нас це 20%. Неправильно брати великий налог з їди, да, тому що їда людям потрібна просто, щоб виживати. І тому практично во всіх розвитих країнах, або більш-менш розвитих країнах, де діє НДС, на продукти питання і на лікарства діють знижені ставки. І подальшого зростання цін, переконані експерти, не уникнути. І зараз ми в світі наблюдаємо дефіцит мінеральних удобрень. Да, можливо, в Україні ми цей питання вирішимо, але ми ж не вирішимо його по всьому світу. Значить, удобрень по всьому світу в наступному році буде внесено менше. Якщо буде внесено менше удобрень, значить урожайність точно буде нижче в середньому. Соответственно, ціни виростуть. Олександр Васильченко, Яна Танчак, Олена Абрамович, Геннадій Анікенко. Подробиці телеканал Інтер. Жити з комфортом і теплом в Україні можливо, навіть якщо це стара хрущовка. У цьому запевняють мешканці будинку, які створили ОСББ у Києві. Туди навідалися швейцарці, бо вони вже понад 10 років допомагають громадам грошима. І сьогодні перевірили, чи ефективно використовують їхні кошти. Чи відчутні зміни в оселях? Наші кореспонденти все бачили на власні очі. Чому ми повинні платити і жити ось у таких умовах? Ми не згідні з тим, щоб ми жили в таких умовах. Це один зі столичних спальних районів. Будинок з фасаду нічим не відрізняється від тисячі інших. Проте всередині справжнісіньке пекло для мешканців. Скільки ми живемо? Во-первых, тут не було двері. Двері вже поставили місцеві жителі. У нас тут ночували бомжі, метро, центральна вулиця. Людмила – переселенка з Донбасу. В цьому будинку живе 5-й рік. І 5-й рік буквально мучиться. Їй важко ходити, а ліфт практично ніколи не працює. Посижу, жду, йдуть хлопці, вони мене вже піднімають до ліфта. На ліфті
ліфту піднялась, там мене зустрічають. А ще протікає дах, тож мешканці останніх поверхів є заручниками погоди. Проблема також і зі сміттям. До єдиного бака біля будинку відходи зносять звідусіль. Зробити своє життя комфортнішим і вирішити комунальні проблеми люди не раз хотіли, створивши ОСББ. Утім, не назбирали й половини голосів. Цей будинок за 200 метрів звідси. І тут картина зовсім інша. Коли я побігала, повключала вручну автоматику, яка, звісно, не працювала, я немножко задумалася про те, як би мені все це модернізувати і облегчити собі труд для початку. Це Олена Свіндузейська. Вона мешкає в цьому будинку і є головою ОСББ уже понад 10 років. І за цей час багатоповерхівка змінилася до невпізнаваності. Типова радянська коробка стала окрасою району та прикладом енергоощадності. Тут зробили ремонт, утеплили фасад і створили індивідуальний теплопункт. Це приміщення жінці називають бойлерна. Раніше його розділили на половину, і тепер за цією стіною вільні квадратні метри здають в оренду бізнесу. Всю автоматику модернізували, і платіжки на тепло стали тепер на 30% меншими. ОСББ отримало кілька теплих кредитів, узяло участь у міській програмі фінансування 70/30. Кажуть, це справді вигідно. 30% коштів збирають мешканці, 70% надає міський бюджет. Крім того, будинок ще й заробляє гроші. Вільні приміщення котельні здають в оренду. У нас жильці його ізначально построїли, тому вони завжди його тримали самостійно. Нам ніхто його ніколи не ремонтував. Крім того, під дахом облаштували спортзал і кінотеатр. Сьогодні подивитися на прогресивний будинок приїхали і швейцарці. Вони вже понад 10 років дають гроші Україні. Кажуть, результатом задоволені, зміни справді відчутні. Завдяки цим зусиллям ОСББ стали власниками своїх будівель. Тепер вони подають заявки на зелене фінансування. І це не лише сприяє екологічному добробуту, а ще істотно зменшує рахунок за комунальні послуги. Додають, зміни у власній оселі залежать тільки від ініціативи самих мешканців. В Україні лише 25% будинків мають ОСББ. Тож решту хочуть стати незалежними співвласниками багатоквартирних будинків. Міжнародні партнери закликають до співпраці. Гроші, кажуть, є. Василь Богайчик, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні засніжило. Вулиці Києва, як і прогнозували синоптики, засипало надвечір. Дороги та тротуари обробляють протиожеледними засобами, відзвітували у мерії. На півночі країни теж хурделило, а вже завтра синоптики прогнозують суху погоду. Щоправда, попереджають про нічний мокрий сніг та ожеледицю на дорогах. Йдеться про північні та центральні області, а також про Карпати. На півдні місцями очікують туман. Проблеми безробіття, низьких пенсій, соціального захисту – все це обговорювали сьогодні народні депутати під час візиту до Одеси. Поїздку розпочали з відвідин сумнозвісного Куликового поля. Докладніше про це в наступному матеріалі. Будинок профспілок на площі Куликове поле в Одесі. Саме тут 2 травня 2014 року сталася пожежа. Тоді загинули 48 людей. Сьогодні на місці трагедії побували народні депутати. Поклали квіти в пам'ять про загиблих. Из года в год Николай Леонидович на уровне парламента, на уровне всех средств массовой информации, правоохранительных органов, вместе со всей нашей командой требует, чтобы было проведено честное, законное, справедливое расследование. Мы считаем, что говорить о какой-то законности, о расследовании каких-то других преступлений, если не расследованы преступления Майдана и не расследованы преступления 2 мая, то говорить об этом абсолютно бессмысленно. Это абсолютно ненормально, и мы будем требовать, еще раз повторюсь, требовать расследования тех событий и наказания виновных. Далі народні депутати зустрілися з представниками профспілок та працівниками служб соцзахисту. Тож і теми розмови були соціальні – високі тарифи та низькі пенсії. У нас кожен раз ставлять над пенсіонерами експеримент. От ми вам опять пенсію не піднімемо, виживете або не виживете? Ух ти, вижили, да? От які у нас живучі пенсіонери. Власть далі не виконує закони, далі не індексує пенсії. Там копеечки каждый раз добавляют 10, 20, 30 до 50 гривен. Это издевательство. У нас на сегодняшний день полностью развалена система
управления регионами, и в условиях, когда объединили районы, сократили численность райадминистрации, то в рассказах о том, что таким образом экономятся государственные деньги, они бы их экономили там на прокуратуре, на службе безопасности Украины, а не на отделах социальной политики райгосадміністрації, которые отвечают за субсидии, за многие другие вещи. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Замерзле місто у Світловодську. Через холод у квартирах, школах і садках на мітинг вийшли сотні містян. Люди вимагають від влади та приватного підприємства, яке централізовано обігріває місто, налагодити подання тепла. Бо через щоденні пориви на мережах уже місяць мерзнуть у своїх оселях. Температурних коливань люди далі терпіти не хочуть, тож сьогодні вийшли на протест та перекрили центральну вулицю. Круглосуточно работает обогреватель, потому что батареи с 10 числа затопили, півтора суток было, так и более, ну такие, как мертвый дыхает. Потом 11-12 в квартире. В квартире 10-11 градусов. У меня 5 месяцев внучка, я не могу дитину взять, понимаете, люди добрые, не могу. Як уже сильно неможливо, включаем, конечно, камин, но мы користуємося дучиками. Мы рассчитываем, что зима будет тепла. Це тільки це нам може дати можливість розраховувати на нормальне проходження. Я вам кажу правду. Я вам просто об'єктивну правду кажу. Якщо буде холод, ми тільки можемо розраховувати на те, що, за словами Світловоспобуд, вони технічно готові для... Вони зараз ставлять, почуйте мене, вони зараз кажуть про те, що мережа не дає їм можливість наповнити систему і запустити цю систему для того, щоб вона вже увійшла в цей режим. 5000 євро і ви громадянин ЄС. Такий бізнес з незаконного оформлення паспортів однієї з країн Євросоюзу організували жителі Прикарпаття та Буковини. Працювали ділки більше року, документи штампували в Україні, а потім їх спільник-іноземець подавав у держустанови своєї країни. Послуга мала неабиякий попит. Серед клієнтів-зловмисників були росіяни, жителі тимчасово окупованих територій та чимало колишніх місцевих чиновників. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці виявили 60 готових комплектів липових документів. Скільки паспортів вони вже встигли видати, ВСБУ наразі з'ясовують. Постійний дим та сморід уже понад півтора десятиліття стали невід'ємним атрибутом життя громади села Червона Слобода на Черкащині. А все через сусідство зі сміттєзвалищем. Періодично смітник спалахує і весь дим вітром роздмухує по селу. Люди в розпачі, адже терпіти за духу вже не сила, а місцева влада тільки і обіцяє, як розібратися з проблемою. Станіслав Кухарчук продовжить. Вогонь, дим і вибухи. Так уже кілька днів палає сміттєзвалище поблизу села Червона Слобода. Та працювати місцевим комунальникам полум'я аж ніяк не заважає. Вони до диму смітника вже звикли, адже тліє він постійно. Якщо з тієї сторони сміттєзвалище вже горить, то ця його частина поки що тліє. Але вогонь будь-якої миті може спалахнути і перекинутись на сусідню лісосмугу. Відстань тут невелика. Сміттєвий полігон хоча й офіційний, але його територія відкрита для всіх. Тут ані огорожі, ані охорони. Непотріб сюди везуть з усіх околиць. І цьому ніхто зарадити не може, скаржиться пан Володимир. Тож дим і сморід доводиться терпіти всім. Дим на село йде, людям дихати нема чим. А так, ну що, стараємося тушити. Цього разу дим від чергової пожежі вітер поніс у бік від хати Ніни Володимирівни. Та зазвичай все навпаки, каже пенсіонерка. Нарікає, влітку навіть у будинку від смороду не сховатись. Ми дихаємо, откашлюємося гарно і дихаємо. Ну а що ми зробимо? Це вже год 20 у нас іде війна з цією мусоркою. Займання на смітнику гасить місцева сільська пожежна команда. На полігоні вогнеборці бувають ледь не щодня. Якщо відкрити вогонь їм подолати до снаги, то із тлінням непотребу вони вдіяти майже нічого не можуть. За словами пожежних, про самозаймання на полігоні й мови бути не може. Це підпали. Цієї ж версії дотримуються і в сільській раді Червоної Слободи. Мовляв, чимало безхатків там випалюють метал із дротів. Єдиний спосіб цьому протидіяти – цілодобова охорона сміттєзвалища та огорожа. Інакше ніяк.
Ви розумієте, ну інакше не може там я чи інша там особа сидіти постійно на цій. Це тільки потрібно налагоджувати якусь охорону, яка стоїть певних коштів. Та і цей варіант для сільради поки що неприйнятний. Грошей на охорону в бюджеті ОТГ немає. Тож жителям і далі доведеться жити в диму. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Бітлз, повертайтеся. Пітер Джексон готує прем'єру документального фільму про ліверпульську четвірку. Новозеландський режисер – затятий фанат гурту, тож вклав у цю стрічку всю любов та ностальгію. Звідки взяв матеріал та що сказали про фільм Пол Маккартні та Рінго Стар? Дивіться далі. Такою легендарну ліверпульську четвірку ще не бачили. Оскароносний режисер, автор однієї з найкасовіших в історії саг «Володар перснів» і затятий фанат бітлів випускає документальну стрічку про гурт, який без перебільшення здійснив музичну революцію. Документальна робота називається «Beatles Get Back», тобто «Повертайтеся». В основі кадри зняті впродовж 22 днів січня 1969 року, коли після трирічної перерви Пол Маккартні, Джон Леннон, Джордж Харрісон і Рінго Стар знову зустрілися, щоб записати новий альбом і дати концерт на даху лондонського бізнес-центру. Загалом тоді назбиралося 57 годин зафільмованого матеріалу. З них Джексон зробив 3 двогодинні серії. Ми говоримо про 14 пісень, написаних разом. Я не хотів нічого оминути увагою. Хвилювався, що те, чого я не знав, повернеться до сховища ще на 50 років. Подумав, ні, я не хочу бути єдиним фанатом Бітлз у світі, який це побачив. У цьому кіно Джексон прагнув показати всіх учасників квартету як звичайних людей, які жартують, сердяться, бешкетують і мимохідь знаходять нові ідеї. Складно повірити, що після цього концерту гурт розпадеться назавжди. Однак основна думка цієї кіноісторії така. Це сталося не через внутрішні чвари чи зіркову хворобу. Автор упевнений, просто настав час, коли дороги професіоналів розійшлися, але їхні взаємини сповнені поваги та дружнього тепла. Ви спостерігаєте, як ці четверо друзів працюють за планом, але це їх постійно збиває. Та замість кричати один на одного, звинувачувати, божеволіти, вони залишаються професіоналами з почуттям гумору і врешті закінчують тріумфом. Перш ніж випустити фільм на екрани, його показали двом нині живим учасникам гурту – Маккартні та Стару, а також синові Леннона та вдові Харрісона. І за їхніми словами, вони самі поглянули на той час іншими очима. І не змусили режисера вирізати чи замінити жодного кадру. Показ кінокартини стартує вже цього четверга. Треба повторити. Так, так. Коли б у нас ще був шанс це повторити? Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Букінгемський палац обурений новим документальним фільмом телеканалу BBC та погрожує припинити співпрацю з головним мовником країни. У стрічці «Принц і преса» йдеться про стосунки королівської родини та журналістів, зокрема, на прикладі дружини принца Гаррі. Які нові подробиці розповіли автори і що не сподобалося членам монаршої сім'ї, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Цей фільм став черговим ударом по іміджу монаршої родини, адже, по суті, звинувачує її високопоставлених членів у цькуванні Меган Маркл. Ім'я дружини принца Гаррі кілька років не сходило зі шпальт газет. У численних публікаціях її називали жінкою з надзвичайно складним характером, яка не розуміє правил життя в королівській сім'ї. Коли люди кажуть, що преса просто напускалася на Гаррі та Меган, я абсолютно з цим не погоджуюся. Насправді люди за лаштунками почали дратуватися і зливати історії журналістам. У документальній стрічці BBC зібрали плеяду шанованих королівських оглядачів. І всі вони в один голос кажуть, що жодних викривальних статей не було б, якби журналістам не розповідали про такі факти. Уже за кілька днів після весілля почали поширюватися чутки, що не все так чудово і що Меган жахливо поводилася з працівниками палацу. Просто були такі люди, які хотіли поставити Меган на місце. І оприлюднення негативних історій стало таким собі покаранням за бунтарство. А відповідальні за це – помічники королівських осіб.
Першою такою історією став так званий Тіара Гейт, коли з'ясувалося, що на своєму весіллі з принцем Меган хотіла бути у смарагдовій діадемі з королівської колекції і не погоджувалася на жодні інші варіанти. Навіть попри аргументи, що ця тіара мала сумнівну історію і походила з Росії. Тоді в суперечку довелося втрутитися самій Єлизаветі ІІ. Про впертість та безкомпромісність Меган ніхто б не довідався, якби за традицією палацу прислуга тримала язика за зубами. Вони не могли спілкуватися з пресою без згоди роботодавця, тож логічно припустити, що витік інформації був схвалений членами королівської родини. І це свідчення того, про що публіка тоді не здогадувалася – про розкол у стосунках між двома братами. Королівська родина обурена звинуваченням, що сприяла поширенню чуток про Меган і прокоментувала цей фільм такою заявою. Вільна, відповідальна та відкрита преса має життєво важливе значення для здорової демократії. Однак надто часто перебільшені та необґрунтовані заяви з неназваних джерел подаються як факти. І це розчаровує, коли будь-хто, зокрема BBC, надає їм достовірності. Букінгемський палац навіть пригрозив бойкотувати усі майбутні проєкти телеканалу. Документальний фільм BBC уже наробив галасу, але ще більше викриттів журналісти обіцяють наступного тижня, коли в ефір вийде друга частина «Принців і преси». У ній детальніше вивчатиметься розкол у стосунках братів Вільяма і Гаррі і втеча герцогів Сасекських від монаршої родини. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.